Вже понад 3 століття у Львові діє медичний заклад, який спеціалізується на лікуванні військовослужбовців та їхніх сімей. Сьогодні славетна історія і традиції військових медиків Галичини поєднуються з професіоналізмом і відданістю своїй справі. А затвердженням громадян рівень якості лікування у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону нічим не поступається відомим комерційним медичним установам. Історія створення військового госпіталю розпочалася ще наприкінці 17 століття. За міськими мурами, а це район сучасної вулиці Личаківської, польський король Ян Собеський побудував монастирський комплекс, де на той час лікувались його вояки. Згодом фахівці австро-угорської армії повністю реконструювали монастирський комплекс у повноцінний військовий госпіталь. У 19 столітті та під час Першої і Другої світових війн, коли Львів переходив під владу спершу Російської імперії, потім Західноукраїнської Народної Республіки, Польщі, Радянського Союзу, фашистської Німеччини, територіальне і функціональне призначення госпіталю залишалося незмінним. Після Великої Вітчизняної війни, беручи до уваги значну кількість хворих і поранених, інженери і будівельники Червоної армії активно взялися за реконструкцію госпітального комплексу. За роки незалежності, з огляду на потреби сучасного мобільного і водночас набагато чисельного війська, Львівський госпіталь неодноразово реформувався. У липні 2007 року госпіталь був переформований у військово-медичний клінічний центр Західного регіону. Це насамперед дало змогу об'єднати всі військові медичні заклади 7 областей Західної України під єдине керівництво і, відповідно, поліпшити фаховий рівень надання допомоги, матеріально-технічне забезпечення. Сьогодні військово-медичний центр – конкурентноспроможний заклад з високотехнологічним обладнанням, фахівцями найвищого рівня. Тільки за минулий рік для центру, як централізовано, так і самим центром закуплено самого медичного обладнання приблизно на 7,5 мільйонів гривень. Це все-таки є велика сума, але це, в свою чергу, значно покращить як діагностичну, так і лікувальну роботу нашого закладу. Сьогодні до складу військово-медичного центру входить 15 клінік і 4 окремі відділення, які в змозі одночасно прийняти понад 800 пацієнтів. Найбільш прогресивні клініки, наприклад, нейрохірургії та неврології, анестезіології та реанімації, пошкоджень та інші, приймають до 40% цивільного населення. Щоденно у центрі проводиться з десяток складних операцій, виконати які у регіоні можуть далеко не в усіх клініках. І той факт, що люди самостійно обирають військових медиків, уже свідчить про рівень і якість забезпечення медичного обслуговування. Клініка призначена для лікування хворих з патологією, з хворобами серця і магістральних судин. Практично всі оперативні втручання, які проводяться в світі, при цій патології проводяться у нас і в клініці. Клініка є піонером в ендопротезуванні аневризм черевного відділу аорти. Ми займаємо друге місце на Україні по кількості оперативних втручань на сонних артеріях. І досить успішно приїжджають хворі з різних регіонів України. За останні 3-4 роки в нас нема летальних наслідків, нема інтра і післяопераційних інсультів, що є дуже хорошим показником, так як в світі дозволяється оперувати тих хворих тим клініках, яких до 6% є інсульти або летальні наслідки. Нейрохірургічне відділення військово-медичного клінічного центру розраховане на 25 ліжок, і виконує функції надання допомоги постраждалим, травмованим або з різноманітними захворюваннями головного спинного мозку, військовослужбовцям, а також цивільному населенню. На даний момент відділення оснащене сучасною технікою. Це операційний мікроскоп, ультразвуковий деструктор, це ендоскопічна стойка, це сучасна операційна лампа, яка дає змогу збільшувати зображення. Може виконувати практично весь спектр оперативних втручань на головному та спинному мозку. Більша частина операцій – це є складні операції, які пов'язані з роботою на головному і спинному мозку.
Пріоритетом у роботі відділення є, звичайно, це нейротравма, оскільки сама концепція військово-польової нейрохірургії – це допомога травмованим і постраждалим під час бойових дій. Але дуже широко ми займаємося так само і лікуванням пухлин головного мозку, захворюванням судин головного мозку, дегенеративним захворюванням хребта. Так, цивільне населення звертається, не дивлячись на те, що для цивільного населення в нас лікування за оплату, не дивлячись на це, цивільне населення звертається до нас, знаючи рівень надання медичної допомоги. І хоча радіти у лікарні зазвичай не прийнято, хворі, які лише нещодавно дізналися про військовий медичний заклад, не приховують свого задоволення. Цей медичний заклад всі мої сподівання виправдав. Всі, де я був до того, заклади, в принципі, такої рівень обслуговування був зовсім інакший. Тут досить якби зручно, якісно, так по-домашньому. Я живу в Чорнограді, і я навіть не знав, що такий військовий госпіталь. І мені порадили знайомі, що саме краще лікування тут, і саме краща обслуга, і, як би сказати, чистота, і порядок. Операція у Федора була складна. Довелося зупиняти серце, легені. Проте вже за декілька днів пацієнт був на ногах. Пройшла дуже успішно. Я навіть на третій день вже почав ходити. Незважаючи на відносно нестійку економічну ситуацію в нашій державі, рівень технічного забезпечення військово-медичного центру залишається одним з найвищих у регіоні. Декілька різноманітних лабораторій, три реанімації, діагностичні центри, у яких обладнання на мільйони гривень. Протягом останніх років закуплено два сучасних реанімобіля, обладнаних за європейськими стандартами. Будується власний аптечний комплекс, що дозволить центру самостійно виготовляти медичні розчини. А це і контроль якості, і економія коштів. Наша лабораторія, мабуть, одна з найстаріших на західних теренах України. Вона працює з 88-го року. І в першу чергу це тестування донорської крові на гепатит Б, С, сифіліс і ВІЛ. Вона, в принципі, і спочатку називалася імунологічна лабораторія діагностики ВІЛ-інфекції. Крім того, крім цих досліджень, проводяться дослідження гормонального статусу, урогенітальної інфекції, онкомаркери та багато іншого. Відділення функціональної діагностики є багатопрофільним структурним підрозділом центру, призначеним для кваліфікованого проведення діагностичних досліджень серцево-судинної системи, бронхолегеневих захворювань та проводимо нейрофункціональні дослідження. Обладнане відділення високоінформативною медичною апаратурою зарубіжного та вітчизняного виробництва. Проте гордістю центру залишається найсучасніший томограф та можливості, які він відкриває у діагностиці. Використовується по призначенню лікарів для дослідження головного мозку, органів грудної клітки, а також органів черевної порожнини і малого тазу. У місті Львові таких апаратів 4, один із них в нашому військово-медичному клінічному центрі. Переваги мультисистемного комп'ютерного томографа в тому, що він дуже швидко проводить дослідження, а також може побудувати зображення в трьохмірному вимірі. Можливості апарата дозволяють практично всі хвороби діагностувати більш, скажімо так, якісно. Взагалі апаратура тільки імпортного виробництва,
тому досить дорогостоюче. Цей апарат коштує 3,5 мільйона гривень. Раніше наш перший комп'ютерний томограф взагалі коштував 1 мільйон марок. Він у нас був німецький. І хоча військові дії у нашій державі не ведуться, свою спроможність діяти в кризових ситуаціях військові медики демонструють щорічно. Катастрофа на Скнилівському литовищі, техногенна аварія під Ожидовим, паводок у Закарпатті стали справжнім випробуванням для медиків Галичини. Аби більш ефективно реагувати на подібні катастрофи, допомагати цивільним лікарям регіону, у складі центру діє мобільний госпіталь. Він розрахований на 100 ліжок і спроможний самостійно себе забезпечити у відриві від центру. Наші лікарі працювали під час повені на Закарпатті. Бригади виїжджали з шпиталя на довгий період часу і працювали там в умовах таких досить незвичних для нашого шпиталя. Також працювали під час Ожидівської катастрофи. Це була техногенна катастрофа. Хворі евакуйовувалися до нас в реанімацію, відповідно лікувалися в реанімаційному відділенні. Також транспортували ми важкохворого з Путильської центральної районної лікарні зимою, коли туди неможливо було добратися. Хлопця привезли до нас в центр і прооперували. Це був також екстрім такий цікавий. Іншим аспектом, що доводить якість медичного обслуговування у центрі, є страхування. Компанії, що задіяні у цьому бізнесі, з задоволенням укладають угоди з центром, розуміючи усі комерційні переваги цього співробітництва. 14 страхових компаній успішно співпрацюють з нами, і ми надаємо допомогу їхнім клієнтам. Це як є признаком чи ознакою інтеграції військової медицини в страхову медицину держави і, напевне, світу. І все ж на досягнутому військові медики зупинятися не збираються. Більшість офіцерів центру вже неодноразово пройшла різноманітні курси підвищення кваліфікації за кордоном, брали участь у миротворчих місіях, міжнародних навчаннях, досконалюється матеріально-технічна база, ведуться поточні ремонтні роботи. Загалом напрямків у роботі вистачає. Найближчі наші плани – це нарощувати наші можливості в напрямках таких, як нейрохірургія, кардіохірургія і травматологія. Саме ці напрямки визначені нам як центру в світлі програми розвитку медичного забезпечення Збройних сил України на 2006-2011 роки.